Вітаю! 15 травня на календарі час підбивати підсумки. У студії Тетяна Заєць. Говоримо про те, якими запам'ятала ці 7 днів Дніпропетровщина. Проспати не можна. Що під покровом ночі покажуть дніпропетровські музеї? Кожній собаці – паспорт. Які вони – нові правила реєстрації домашніх тварин? Газова атака або чому дніпропетровці сплачуватимуть за опалення осель чи не найбільше в Україні? Сьогодні в Україні День пам'яті. Вшановують жертв політичних репресій. У Дніпропетровську квіти традиційно поклали до меморіалу пам'яті. Знищення тих, чий світогляд відрізнявся від комуністичного, розпочалося відразу після більшовицького жовтневого перевороту у 1917-му. Нечуваних масштабів масові репресії досягли після штучного голодомору 1932-1933 років. Упродовж 1937-1938 вони охопили всю країну. Тривали репресії і під час Другої світової війни і так званої побудови комуністичного суспільства. День пам'яті в Україні відзначають із 2007 року. Ми вспоминаємо про наших дідів, яких вбили. Це такий злочин був, страшенний. Важно пригадувати для того, щоб це знову, якби ми знали, щоб ми не піддавалися цій авантюрній теорії всякій. Мій свекор в 38-му році, у нього було четверо дітей, погодували. Останній було 2 місяці всього. І незважаючи на все це, до нього прийшли ночі, знайшли в його недозволену книжку, бачите, він читав, і його забрали, і більше його не бачили. Дата, яку ми пам'ятаємо, яку ми шануємо і хочемо, щоб це більше ніколи не повторилося. Її ім'я сьогодні не сходить із вуст, а її фото на обкладинках та передовицях найвідоміших видань у світі. Переможниця Євробачення 2016 Джамала – головна героїня цього тижня. Вона написала та виконала справжній гімн для свого маленького народу. Пісня 1944 принесла Україні перемогу і назавжди увійшла в історію Європи. Про що співала Джамала і про людей, для яких її пісня – не просто слова. Дивіться далі. Согласно приказу, всі лица татарської національності об'являються зрадниками родини. Много людей умерло именно во время переезда. Просто вивезли в степь, викинули людей і все. Там і боліли, і цинга у них там була. Кримські татари не такий кровожадний народ, як це описується в історії. 46-річний Рустем Куртвелієв – син депортованого кримського татарина. Неохоче ділиться тим, що пережила його родина. Як пухла із голоду, терпіла приниження. Чоловік щоразу повторює – за що? За що його діда-героя, який захищав Радянський Союз від загарбників, зробили ізгоєм та зрадником? А його родину, у тому числі і 10-річного батька, насильно вивезли. Я ніяким другим словом це не назову, як убійство. Не в повному составі сім'ї, да? Закидують весь поселок в один вагон, грузять, як скот, везуть неізвісно куди і викидують в чистому полі. Протягом 3 днів війська НКВС примусово вивезли із Криму майже 240 тисяч осіб, практично усе кримсько-татарське населення. Офіційна причина – співпраця із фашистами, попри те, що більшість чоловіків кримсько-татарського населення тоді воювали на боці Червоної армії. Історики зауважують, депортація готувалася заздалегідь, її проводили після визволення Криму від фашистів чітко і швидко. Депортації в Радянському Союзі відбувалися на тих територіях, де подальшому ці території могли бути використані як плацдарм для подальших військових дій. Після закінчення Другої світової війни існували суттєві розбіжності між Радянським Союзом і Туреччиною. І Крим вже тоді міг готуватися як плацдарм для наступу на Туреччину. Це відбувалося ночі, 2 години ночі. Депортацію потрапили переважно жінки та діти. Найважчим був
сам переїзд, розповідає Кемал Мустафаєв, онук виселенців. Під час самого переїзду, який тривав близько 2 тижнів, загинуло 8 тисяч осіб. Серед причин смерті – спрага та тиф. Много людей умерло именно во время переезда. Хоронить не разрешали, разрешали только выкидывать из вагонов. Многие на остановках терялись, то есть бежали за водой, соответственно, не успевали на вагон. Узбекистан, Таджикистан та Казахстан – республіки, у які примусово вивозили татар. Залишене у Криму майно держава присвоїла собі, а мешканців визнали довічними переселенцями. За перші 3 роки після депортації від хвороб та виснаження померли до 40% усіх депортованих. Перше тоді, пам'ятаю, розказували, от мама. У них в сім'ї було 7 чоловік, і вижило їх 4. Фахріз Сейдхалілов – син депортованих кримських татар. Народився уже в Узбекистані. Зустрів дитинство у землянці. Його дід-фронтовик пройшов фінську, Другу світову та навіть японську війну. Герой війни не зміг повернутися не те, що у Крим, у рідний будинок. А власну родину, яка помирала із голоду, на силу розшукав в Узбекистані. Приехал в Крым, там никого не нашел, а потом поехал в Бегово. Ну и если бы он не приехал, они, наверное, там все умерли голодной смертью. То есть он их спас. На початку 90-х повернення кримських татар на батьківщину стало можливим. Утім, воно було дуже складним, а відібране майно нові господарі повертати не збиралися. До кінця 80-х років, коли приїжджали кримські татари, шукалися усілякі способи на те, щоб не дозволити їм оселятися. Немає житла, немає роботи. Натомість житло і ділянки, наприклад, для колишніх відставників радянської армії, все прекрасно знайшлось. Новим викликом для кримських татар стала анексія 2014 року. На Дніпропетровщину переїхало трохи менше 100 родин. Для допомоги створили земляцтво. Та ще одна причина їхнього об'єднання – мечеть. Єдина, яка зберіглася на континентальній частині до наших днів. Согласно указу президента, це здання повинно було бути повернено в ведення, так сказати, старих хазяїв кримських татар. Ми не просто сидимо, ждемо. Мы, конечно, делаем определенные попытки, усилия, по, чтобы этот вопрос ускориться. К сожалению, он так быстро не решается. Кримські події травня 1944-го стали в основі художнього фільму «Хайтарма». Стрічка отримала неоднозначну реакцію, а її прем'єра у 2013-му розпочалася зі скандалу, бо співпала з анексією Криму. Я в страшном сне не мог предположить, что приметы тех ужасов, которые были тогда, что они будут так явно вот сейчас происходить. У 2014-му «Хайтарма» отримала Ніку на престижному кінофестивалі у Москві. Тоді ж Росія швиденько реабілітувала депортовані народи Криму. У 2015-му Верховна Рада визнала депортацію геноцидом, а 18 травня в Україні офіційно визнано Днем пам'яті. Вот этот вопрос депортации, ну его вот как-то вот поднимают, он как-то вот потом, ну знаете, вот 18 мая, он как-то вот все интересуются, все об этом говорят, потом проходит 18 мая, все об этом все забыли. Но я просто хотел, чтобы как-то вот не забывали. У 2015-му культуру кримських татар стали увічнювати в українській історії на марках, а цьогоріч ще й на грошах. 12 травня в оберт введено 10-гривневу монету у пам'ять про депортацію кримських татар. Ймовірно, анексія 2014-го стала точкою відліку уваги до кримських татар. Якщо поглянути на карти до 1948 року, то більшість нас на Кримському півострові, вони були кримсько-татарського походження. В 46-му році влада зробила, щоб прибрати весь їх слід. Так з'явилися молодогвардійські, красноперекопські, ювілейні і так далі. От лише зараз Верховна Рада вчора, до речі, прийняла постанову, і ці 80% нас, вони повернуті кримською татарами. Голод, холод, приниження та низки безперервних драм пройшли практично усі депортовані кримські татари. Але це не завадило їм стати на ноги, вижити, дати життя своїм дітям. І зараз бути моральним прикладом своїм онукам в історії незламної частинки незламного народу.
Сєвєрознівець Євген Лопатніченко, Олександр Лаур та Данило Петеримов. Деталі підсумки. Їхнє життя уже ніколи не стане таким, як раніше. А у пам'яті назавжди залишаться бійці із страшними пораненнями. Лікарі Мечникова чули і бачили таке, що витримає далеко не кожен. 2 роки війни змінили їх назавжди. Історія звичайної лікарні, яка за одну ніч перетворилася на військовий шпиталь. Анна Лукашук – далі. Ілля пробув на сході 2 роки. На війну пішов, коли йому тільки-но виповнилось 18. На початку травня він з іншими бійцями проводив розмінування так званої сірої зони під Мар'їнкою. Там і наступив на міну. Там була запрещена міна ПМН-2. Вийшло так, що товариш отримав травму, пішов йому показувати першу допомогу. И потом уже, после оказания, сам же на такой же и наскочил. Поранених бійців, таких як Ілля, у лікарні Мечникова зараз небагато. Та медики ніколи не забудуть той день, коли швидкі привезли перших військових зі сходу. Травня 2014 року змінило життя лікарів та медсестер Мечникова назавжди. Привезли перших 4 бійців в лікарню Мечникова. Це були тяжкі мінозривні ранення, коли нога одного з бійців була примотана в штафетині простим скотчем. І одежда, і сам боєць і його колеги були з таким явним запахом гаряного железа. Сразу такий дух війни. Перше ранення, я пам'ятаю, це був май місяць. Його привезли без нижньої конечності і пульове ранення голови. Це було дуже больно дивитися і, знаєте, і не вірилось, тому що я такого не бачила ніколи. Далі поранені поступали все частіше. Особливо важким для лікарні стало літо 2014-го, коли наші війська втрапили в Іловайський та Дебальцевський котли. Палати були переповнені, медики працювали цілодобово, поранені надходили сотнями. Всі бригади і хірургів, і реаніматологів, дежури в лікарні Мечникова вже чекали, поки приедет очередной борт, и снова начнутся тяжелые моменты по их оздоровлению. Колектив лікарні зіткнувся з деякими травмами вперше. Кілька медсестер не витримали і звільнилися. Та основний кістяк медиків залишився і прийняв виклик війни. Нам пришлось научиться некоторым новым вещам, нам пришлось познакомиться с правилами лечения боевой травмы, изучить протоколы ведущих мировых клиник по лечению боевой травмы. І клінік НАТО, і ізраїльських воєнних клінік. Міновибухові, осколкові та кульові поранення стали буденністю для лікарів. Крім тіла, взялися лікувати і душу. Дуже багато, якщо не сказати, що всі пацієнти, всі бійці, і в тому числі їх родственники, нуждаються в психолого-психіатрической поддержке, тому що то, що їм пришлось пережити, перенести, безусловно, оказує влияние на їх психоемоціональне состояние. За 2 роки лікарі Мечникова врятували близько 2 тисяч бійців. Останнім часом поранених менше, та лікарі завжди на поготові. Анна Лукашук, Інга Лучкіна, Данило Петеримов. Деталі підсумки. Газова атака або життя знову здорожчало. І з 1 травня в Україні зріс у ціні газ. І вперше в історії встановлено єдину ціну для населення та підприємств. Тепловики зреагували миттєво. І цього тижня Нацкомісія із регулювання у сфері енергетики уже опублікувала на сайті ймовірні нові тарифи. Для кожного міста свої, тож які суми побачать у платіжках дніпропетровці? І чи порятує від них субсидія? Розбиралася Анастасія Невірна. Євген Георгійович походжає городом і хвалиться, скільки вже всього посадили. З ранньої весни дбають, аби було що їсти взимку. Каже, і собі, і дітям з онуками вистачає. Смачно, екологічно чисто, ще й економно. Це помідори будуть, от це огурчики у нас. Ця клубника вже цвіте, починається плодоносить з ранньої весни і до пізньої осені.
А от господині Людмилі Андріївні, окрім городу, клопоту додають і нові тарифи. Каже, не так давно придбали сучасну техніку. Раділи, що не доведеться більше прати руками та розігрівати на сковорідці. Однак ціни на комуналку внесли свої корективи. І тепер усі ці новинки просто припадають пилом. Навіть у розетку не ввімкнені. До всього довелось згадувати, як воно – топити дровами. Когда появился газ, мы очень обрадовались, провели отопление, батареи, все. Но благодаря тому, что настояла бабушка, и мы не выбросили, грубо, печка, самотопка, эту зиму мы вообще топили только ею. Но она нас выручала, она нас просто выручала. Минулої зими подружжя намагалось не використовувати більше як 200 кубометрів газу на місяць. Бо ті, хто вкладався в ці норми, сплачували по 3,60 за куб. Інші – вдвічі більше. Тепер чиновники вирішили, повинна бути одна на всіх ціна – 6,9 гривень. В новому уряді, кажуть, вона порятує українських газовиків. Занижена ціна на газ знищувала власний видобуток газу. Хто від цього вигравав? Імпортер. Хто у нас був стратегічний імпортер? Російська Федерація. І всі ці балачки і розмови про те, що ціна газу є 30 доларів, 40 доларів в Україні. Це неправда. Готовий сперечатись із прем'єром щодо ціни на газ голова громадської організації «Публічний аудитор» Максим Гольдар. Він на атом розклав ціну газу і вийшло, що вона не повинна перевищувати колишні соціальні 3,60. Що тут можна сказати? Укргазвидобуванню вистачило би і 1800 гривень чистими без податків. Враховуючи, що раніше компанія отримувала лише 477 гривень з тарифу. По-друге, чому б не прибрати ренту та податки? Залишається чистими 2600. Навіть якщо з барського плеча накинути ще 1000 гривень зверху, то вийде якраз колишній пільговий тариф – 3600 гривень за 1000 кубів. Чому газ такий дорогий, не розуміє професор кафедри екології Григорій Шматков. Говорить, українських ресурсів цілком вистачило б забезпечити власні потреби. Запаси газу огромні є в Україні, але дуже мало вводяться нові газодобуваючі скважини, нові производства по добичі газу. Старенькі працюють, а нові – ні. Говорять, нет денег для того, чтобы развивать собственную газодобычу. Это еще один вопрос к правительству, уже к новому. 20 миллиардов кубических метров газа в год вполне хватило бы, чтобы полностью обеспечить население. Аби населенню було легше, віце-прем'єр-міністр Павло Розенко запропонував відмовитись від газу і знову перейти на дрова та вугілля. Потім виправдовувався, мовляв, не те мав на увазі. А в ефірі телеканалу «Україна» пообіцяв, газ сильно дорожчати вже не буде. Я переконаний, що більше ніяких різких підвищень ціни на газ в Україні вже не буде. Ми досягли рівня економічно обґрунтованого і ринкового рівня цін. Все б нічого, та подорожчання газу тягне за собою і ріст цін на опалення. Пані Олена передивляється платіжки за минулий рік і з жахом підраховує, які отримає у наступному. Январ – холодний місяць, 606 гривень 46 копійок. І я так розумію, ця цифра в наступному отопительному сезоні увеличиться в два рази. І квартира – це світ ще плюс і вода ще. Тобто квартира приблизно двохкомнатна буде, я так полагаю, десь 1200 виходити для сім'ї з чотирьох чоловік. Я вважаю, що це невозможно оплатити і невозможно, це людей вже опускають ніже плінтуса. Тепловикам про майбутні тарифи поки сказати нічого. Відмовчуються і чекають офіційних рішень. А от в Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики вже опублікували проєкт цих тарифів у себе на сайті. Ціни, які пропонує НКРЕП, майже вдвічі вищі порівняно з минулим опалювальним сезоном. І Дніпропетровщина тримає сумнівну першість. Кривий Ріг отримав найвищий в Україні тариф на опалення – майже 52 гривні за метр квадратний. У Дніпропетровську дешевше, на різних підприємствах – по-різному. Так, міські теплові мережі можуть попросити за послуги майже 36 гривень, теплоенерго – майже 38, а ті, хто опалюється від Придніпровської ТЕС, платитимуть найменше – близько 14 гривень.
У нашому місті Дніпротепломережі опалюють більшу частину будинків. Тож, якщо порахувати за тарифами, які пропонує нам комісія, виходять приблизно такі суми у платіжках. За стандартну однокімнатну квартиру доведеться викласти більше як 1100 гривень. За двокімнатну – майже півтори. Трикімнатна ж стане більше як у 2000. Кому пощастило, так це невеликі Тернівці. Тариф на опалення навіть після підвищення у них буде лише 15 гривень за метр квадратний. Це один з найнижчих в Україні. Причину такої дешевизни місцеві тепловики не приховують. По-перше, тепло тут отримують з вугілля замість газу, а по-друге, не шкодують грошей на модну нині енергоефективність. За счет чего? За счет енергоефективних насосів, встановлених 2 роки назад, за счет ремонту котлов. КЕ-2513 поміняли трубну частину за счет увеличення КПД, поэтому у нас такой низкий тариф. Альона готується стати матір'ю, тож зайві витрати ні до чого. Радіє, що мешкає у Тернівці, бо у сусідньому Павлограді тариф вдвічі вищий. До того ж тут і опалюють добре. Не мерзне навіть улюблений сфінкс річчі. В квартирі у нас дуже тепло, не приходиться на себе одягати багато одежди. І от квитанції прийшли. За февраль 341 гривна, за март 263. Навіть нашому лисому котику зимою не холодно. Тих, хто у Тернівці не живе, порятувати мають субсидії. Принаймні, так планує уряд. Обіцяє, грошей вистачить. Підтверджують це і чиновники на місцях. Торік, кажуть, витратили на компенсації понад 2 мільярди. Думаю, що так, тому що і міністр соціальної політики України от недалечим сьогодні говорив про те, що є дополнительні гроші, і поки дефіцит, ну не поки, а дефіцит державного бюджету на програму соціальної політики, поддержки населення при оплаті жилищно-комунальних услуг в условиях повищення цін на тарифів нет. Тільки на Дніпропетровщині субсидії оформили більше як півмільйона родин. В Україні кожна третя. Перше в житті звертатись по допомогу до держави довелось і родині Єфімових. До цього, кажуть, обходились своїми силами. Як подужують наступну зиму, ще не знають. А поки що радіють весні і майбутньому урожаю. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк, Дарина Дубинка, Андрій Бережний. Деталі підсумки. Мер Дніпропетровська заборонив вигулювати домашніх улюбленців у парках та скверах міста. Така інформація нещодавно сколихнула соцмережі. Заступник міського голови Михайло Лисенко взявся виправдовувати шефа і на своїй сторінці ці чутки спростував. Мовляв, ніяких заборон не існує. Натомість городянам запропонували абсолютно нові правила утримання домашніх тварин, написані спеціально для Дніпропетровська. Тож, які улюбленці тепер поза законом, розкаже Анастасія Калуцька. Мэр города Днепропетровска – это трезвомыслящий человек, который очень любит животных. Он бы никогда в жизни не сделал бы ни одного подобного заявления, не подписал бы ни одного подобного распоряжения. Це відеозвернення чиновник разом із власним улюбленцем записав у відповідь на фейкову інформацію ще перед травневими святами. А трохи згодом на його сторінці у соцмережі з'явилися й нові правила утримання домашніх тварин. Считаю, что все масштабные зрады по теплой и давней традиции должны публиковаться в шаббат. Посему ловите правила содержания животных в Днепропетровске. Есть у меня жизненные правила с детства, которые меня научили родители, как надо обращаться с собакой, как вообще надо вести себя в обществе. Это будут нормальные правила, в принципе, как всегда будем придерживаться правил. Правила з утримання домашніх тварин завжди існували у Дніпропетровську. Та про них мало хто чув, ще менше хто виконував. Тепер їх оновили майже на 90%. Обіцяють, буде як у Європі, бо досвід брали саме звідти, хваляться у міськраді. До того ж, новий порядок для домашніх тварин допоможе у боротьбі з безпритульними собаками та котами. Бороться з бездомними животними без прийнятої програми по содержанню домашніх животних – це боротьба з вітряними мельницями. Тому що бездомні животні, около 80% їх, це, вопреки бутуючому мненню, це не приплод від бездомних собак, це викинуті домашні щенки і котята. Про європейський підхід Костянтин знає не з чуток своїх кавказців. Він завжди доглядав і виховував за правилами. Та ознайомившись з новими нормами, чоловік сумнівається, що проблема безпритульних собак та котів у місті вирішиться. Бо навіть чиновники визнали чисту символічність штрафів. Ми були в Польщі.
ездили с супругой в Польшу. И, значит, там люди с собаками гуляют везде. Во-первых, у них там нету бездомных собак, у них вообще не существует. Потому что если человек взял себе собаку и выгнал ее из дома, на него налагается штраф в размере 25 тысяч злотых. Это очень большая сумма. 13 сторінок тексту користувачі жваво обговорюють на сторінці чиновника. Я за обеими руками, особенно после вчерашней новости о том, как собаки в Николаеве загрызли женщину 53 лет до инвалидного состояния. Но мне очень не нравится, когда кучки лежат на газонах и дорогах, а особенно не нравится, когда люди выгуливают собак без поводков и намордников, и когда собака агрессивно себя ведет. Серед основных нововведень – перше – реєстрація. Це створить єдину базу домашніх тварин, яка дасть змогу безперешкодно відшукати загубленого улюбленця. Далі – заборона вигулу собак без намордників та повідців у місцях масового скупчення людей. До дитячих садків, майданчиків та шкіл із собаками не можна підходити взагалі. У громадському транспорті собаки мають бути лише у намордниках або спеціальних контейнерах. Та найцікавіше, відтепер власники тварин зобов'язані прибирати за ними екскременти на будь-якій території. Контроль за этим непосредственным, помимо того, что этот человек должен исполнять сам, у нас будет заниматься две организации. Это аттестованные сотрудники полиции и непосредственно муниципальная гвардия, которые полномочены составлять административные протоколы. В частности, если люди не будут соблюдать правила содержания домашних животных, это будет считаться нарушением правил благоустройства, статья 54 административного кодекса. Настю нові правила не вразили. Дівчина вважає, її ачі зміни не торкнуться. Я свою кошку выгуливаю где-то раз в месяц, это уже не так часто, но все равно, когда вот выходя на улицу, выходя на травку, не хотелось бы, чтобы моя кошка попала в какую-то собачью, скажем так, пакость. Константин на рахунок своих улюбленців також не переймається. Намордники та повідці – обов'язкові атрибути будь-якої прогулянки. Та й зареєструвати собак у нову базу чоловіку неважко. З прибиранням складніше. За такими собаками вбирати дуже складно, тому що вони у мене великі. Ну, я просто себе приобрел саперскую лопатку после того, как я приехал из-за границы и видел, как люди убирают за собаками. И я чисто для себя принял такое решение, что если я буду где-то в городе или еще что-то, то просто буду, ну, естественно, что убирать. А от про таких екзотичних домашніх улюбленців у нових правилах майже ні слова. Окрім того, що відтепер бібі не можна вигулювати. Але їй, так як і багатьом чотирилапам, це необхідно. Євген все життя досліджує ці досить екзотичні види тварин. Зоолог упевнений, нові правила у такому вигляді залишать більше питань, аніж відповідей. По условиям содержания животных в нынешних правилах вообще не сказано ни одного слова. Сказано только о жестоком обращении с животными и опираются на существующие законы, которые есть в нашей стране. Есть реальные здравые посылы, какие-то реальные здравые предложения, которые все эти мнения будут учтены перед тем, как мы его вынесем на голосование. А поки що тварин та їх господарів ніхто не обмежуватиме. Мовляв, гуляйте де завгодно, але недовго. У кінці серпня цього року за нові правила голосуватимуть у міськраді. Анастасія Калуцька, Андрій Гречников, Віталій Правдюк. Деталі підсумки. І далі про тварин, що однаково належать усім городянам. Дніпропетровці вимагають не закривати зоопарк на Монастирському острові. Пропонують створити йому альтернативу – зоо-європарк. Де і за чиї гроші? Про це і не тільки у нашій народній студії. Народная студия снова вышла в эфире, снова на улицах Днепропетровска. Мы готовы обсуждать то, что вас волнует. Сейчас мы находимся в зоопарке на Монастырском острове. До 1 сентября его должны закрыть. Такое решение мэра Бориса Филатова. О судьбе животных нам расскажут гости нашей студии. Знакомьтесь, Евгений Хорошилов, начальник управления культуры и искусств Днепропетровского городского совета. Оксана Семехина, это волонтеры. Также наши гости Роман Нюнин. Наши гости Днепропетровска, Сергей и Алина. Они приехали к нам в Сум. Итак, Евгений, расскажите, пожалуйста, зоопарк, насколько я понимаю, существует с 1972 года. Почему вот сейчас пришло такое решение о том, что его закрыть? И насколько оно радикальное? Я еще раз хочу сказать, что правильнее будет сказать зоозона. Действительно, уже более 30 лет. Многие знают историю создания этого объекта. То есть когда-то в Днепропетровск приехал передвижной зверинец, даже не сохранились данные о его хозяевах и так далее. И зверей просто бросили на территории
тогда Комсомольского острова. И дальнейшее развитие этого объекта было скорее вопреки, чем благодаря. Поэтому достаточно давно раздавались мнения защитников животных. Мы понимали, что те санитарные нормы и правила, те возможности, которые есть здесь, на Комсомольском острове, они не позволяют иметь зоопарк, соответствующий зоологический объект, достойного для города Днепропетровска уровня. Городской голова принял решение о том, что до 1 сентября это структурное подразделение парка, коммунального учреждения культуры, должно быть ликвидировано. И соответствующим образом все средства должны быть сняты с баланса, если говорить сухим чиновничным или бухгалтерским языком. Поэтому сейчас мы совместно с общественниками проводим работу о дальнейшей судьбе этого объекта и дальнейшей судьбе животных, и в частности вообще формирование нового зоологического объекта, создание зоопарка на территории Днепропетровска, полноценного, отвечающего всем требованиям. Скажите, пожалуйста, на каком этапе сейчас эта работа? На данный момент приемных сторон и семей гораздо больше, чем животных, поэтому началась самая сложная работа поездки на территории, которые нас потенциально устраивают по принятию животных, проверка данной территории, знакомство с руководителями предприятия, потому что это все юридическая сторона вопроса. То есть подготовка документов очень проста, она естественным путем, это предприятие передает на другое предприятие, балансовая стоимость, договор, акт прямой передачи. Все естественным путем, но мы как волонтеры хотим просто проверить территорию и же удостовериться в том, что действительно мы правильно поступили, чтобы вам потом рассказать полный приемный список, перечень соответствует нормам, нормативам содержания диких животных в условиях современного общества и законодательства. Медведица, она должна попасть только в специализированный реабилитационный центр, потому что нигде как в специальном месте это не может животное содержаться. Волки также должны попасть в специальную среду. А более простые формы животных, которые здесь находятся, они, конечно, могут находиться в регионе. И температурный режим им подходит, и территории, которые будут рядом, они будут нам приятно, что мы за ними можем наблюдать. Оксана, вы в личном разговоре говорили о том, что сейчас вы переживаете за судьбу животных. Я это страшно не звучало. Вы боитесь, что они могут не дожить до того времени, как их отправят в новый дом. О чем идет речь, я слышала вот здесь, пока готовилась передача, о том, что было попытки отравления животных. За 10 лет моей волонтерской работы, дог-хантеры, они являются такой же волонтерской работой, как и уход за животными. То есть нам нужно их отслеживать, нужно принимать меры. Вот. И так как сейчас было очень много пиара, то есть за полтора месяца такое массированное было использование слова «зоозона» во всех соцсетях, во всех всевозможных прессах, это перебор. Это я считаю, что с одной стороны не реклама, а как антиреклама, потому что мы подняли тему страшную, сейчас опасаемся, потому что, привлекая внимание позитивной стороны общественности, мы также с вами и негативную сможем к этому процессу привлечь. Конечно, я переживаю за охрану и дневную, и ночную. Конечно, я переживаю за проход на территорию лиц умышленно, которые могут совершить какие-то действия, кормление животных ядами и так далее. То, что мы уследить не можем. Вы одно из мест, да, которое могли посетить в Днепропетровске, вы все-таки избрали этого зоозона. Я думаю, что все-таки не надо закрывать, потому что это одно из хороших мест. То есть мы сегодня приехали по делам, решили пройтись по городу и как-то сюда набрели, может быть, даже не случайно. Нам понравилось, и животные реально относятся, и вообще тут атмосфера хорошая. Видно, что, конечно, надо вложение, потому что надо делать капитальный ремонт, потому что не хватает. И желательно вообще в таких уже, если в учреждениях приватных, то ставляются видеонаблюдения, чтобы можно было уже отследить, если будут какие-то факты там, вандализма и так далее. Мы считаем, что закрывать не стоит, потому что даже суммы взять, город не такой, конечно, большой, как ваши, но хотелось бы, чтобы тоже хотя бы какая-то или зона была, какая-то вот зоозона, как вы это говорите, или зоопарк. То есть люди ходили туда, особенно с детьми. То есть, я считаю, что должно быть. Что о закрытии зоозоны, думаете, ее посетители сейчас узнаем? Мы будем ходить в зоопарк. А какие животные твои самые любимые? Кого ты тут любишь? Скажи. Козлятушки? Козлятушки и пандуки. Да? А еще кого ты любишь? Мишку? Пику. Еще? И кто там только что делал так? Баранчик Шон. Детям интересно.
увлекательно здесь приходить. И, ну, у меня ребенок, допустим, со вчерашнего дня еще хотел сюда идти, рассказывал, что обезьянки, барашек. Ну, то есть, я считаю, что нельзя закрывать. 5 мая в единой системе местных петиций появилось предложение создать зоопарк в Кирилловке, бывшей Кирова. Прошу вывести эту петицию сейчас на экраны, зрители смогут с ней ознакомиться. Но для присутствующих я сейчас озвучу ее содержание. С целью создать в Днепропетровске зоопарк предложено в городе на территории парка Кирилловка открыть зооевропарк. Вы поддержали данную петицию, которая размещена на единой системе. Почему вы поддержали и почему вы сейчас соглашаетесь с Оксаной? Она вас переубедила? Да, она меня переубедила. Я хочу сказать, как житель этого города и как патриот этого города, я абсолютно поддерживаю, что зона, или как вот лучше сейчас модно говорить, так как мы стремимся в Европу, зооевропарк должен быть в городе. Почему я так считаю? Потому что, во-первых, ситуация, которая сегодня складывается с нашей зоозоной на Монастырском острове, вот, она плачевная. И петиция, которая сейчас распространена в социальных сетях, в интернете, о том, чтобы перенести нынешнюю зоозону в тот же парк Кирилловка, бывший Кирова, я считаю, до 1 сентября это реально сделать. И я абсолютно призываю всех граждан, неравнодушных к животным, чтобы они поддержали данную петицию, потому что даже вот сегодня я заходил на сайт петиции, и там на данный момент было только 40 подписей из 900 требуемых. И до конца подписания петиции осталось 22 дня. Вот. Я считаю, что надо объединяться, надо что-то делать с этой ситуацией, надо спасать животных. Насколько реально сейчас в Днепропетровске создать хотя бы на территории Кирилловка, либо в другой парковой зоне, зоозону, зоопарк? Мы не против зоопарка. Еще раз я хочу повторить. Мы хотим сказать, что на данной территории вот, удовлетворять всем требованиям и в рекордно короткие сроки этот объект не может. Не хватает денег, не хватает меценатов. Самое главное, у нас очень много людей, которые говорят, ну давайте. Но мало людей, которые приходят и говорят, я готов. Вот, как Оксана, в частности, говорит, я не буду говорить давайте. Я готова прийти сюда и заниматься спасением животных. Вот когда такой коллектив единомышленников появится, тогда появятся и возможности, и, я думаю, новый туристически привлекательный объект на территории города Днепропетровска обязательно реализуется. К сожалению, наше эфирное время подошло к концу. Я благодарю всех за участие в Народной студии. Для телезрителей скажу о том, что мы готовы работать для вас. Звоните, предлагайте все темы для обсуждения. Номер горячей линии 098-500-34. Черги до музеїв вишикувалися цими вихідними у Дніпропетровську. У ніч із суботи на неділю храми мистецтва працювали до півночі. У боротьбі за відвідувачів раз на рік тихі мистецькі заклади перетворюються на творчі балагани. Яку користь із цього мають, більше знає Юрій Кірєєв. Данило Слюса разом з колегами прийшов на репетицію свого музично-театрального дійства в історичному музеї. Місце виступу на тлі діорами «Битва за Дніпро» обрано не випадково. Він є про сьогоднішній день, тому що сьогодні триває війна. І поєднуючи сьогоднішню війну, війну Другу світову, все це ми об'єднуємо в один образ «Вода у вогні», коли наша річка, наша велика річка України Дніпро час від часу в історичному моменті палала. Останні приготування, вимикається світло і починається дійство. Ой, прекрасно. Данило пригадує, як в дитинстві його клас водили до музею. У пам'яті закарбувалися найліпші згадки. Аби привернути увагу сьогоденної молоді до музею, колектив Данила вже вдруге бере участь у ночі музею. Самі ж музейники такій акції страшенно раді, хоча й сил вона відбирає добряче. Наприклад, за один вечір заклад відвідує стільки гостей, як за місяць. Торік на акцію лише до історичного музею завітало більше 3000 містян. Дуже хорошо просматривається через соціальні сіті, коли вже в постах люди пишуть о тому, молоді люди пишуть, ой, музей.
людей. Да, да вы что, это так интересно? Имидж, место, где слишком много запретов, он вдруг в эту ночь он разрушается. И молодой человек, пришедший сюда, он вдруг понимает, что здесь класно. Попри успіх акції, вона не вирішує усіх проблем музеїв. На Дніпропетровщині нині 25 комунальних музеїв, 103 на громадських засадах, як правило, у селах, і лише один музей приватний. Під загрозою зникнення наразі саме сільські музеї. За останні десятиріччя закрилися 20 з них. Намагаються і підприємства, і наукові установи, і вищі учбові заклади. Намагаються все ж таки підтримувати, але є, безумовно, дуже серйозні проблеми щодо утримання таких музеїв. Це і кадрова політика, це і можливість створення експозиції, нових виставок. Одне з виключень – краєзнавчий музей у містечку Тернівка. Його почали створювати у 2010-му. Всі експонати приносили тернівчани зі своїх осель. Громадські організації чорнобильців та воїнів-інтернаціоналістів власним коштом створили деякі експозиції. В марті місяці ми проводили виставку «Іграшка в минулому». И очень много детворы посетило нашу выставку. Мы кинули клич, и люди откликнулись и пошли нам навстречу, приносили игрушки 50-х, 60-х, 70-х годов. То есть игрушки своего детства. Місцеві самі знайшли гроші на ремонт фасаду свого музею. Вони написали заявку на грант у проєкті «Місто своїми руками» і виграли його. Аби до новоствореного музею місцеві, зокрема малеча, не втратили цікавості, директор хоче запровадити прогресивність. Сивні форми екскурсій. Сейчас, конечно, подход уже другой, и, наверное, для того, чтобы детям эта информация, может быть, была более доступная, планируем мы тоже в будущем проводить, возможно, даже какие-то тренинговые занятия для, именно для маленьких детей, для того, чтобы они могли как-то увидеть, да, что-то прошлое, старое, и в тот самый момент, может быть, лучше его как-то осознавать, может быть, даже это будут какие-то игровые формы. Свій відбиток на життя музею накладає і конфлікт на Донбасі. Іноді це дає поштовх для нових експозицій. Так у Дніпропетровську просто неба створюється єдиний в Україні музей АТО. З іншого боку, війна лякає музейників з інших регіонів привозити у прифронтове місто коштовні виставки. А це одна з основних можливостей залучати відвідувачів. Проблем додає і брак реклами. Досить активно мої колеги працюють в контакті, в Фейсбуці, але щоб зробити той же банер, так? Чи бікборд, це для музею вже фінансово практично неможливо. І хоча ми зверталися з проханням зробити виключення для музеїв і дати можливість безкоштовної реклами, ну, нам відповіли, це неможливо, хоча років 7 тому досить активно місто розміщувало наші афіші. Попри відсутність афіш, про вже традиційну ніч музеїв дніпропетровці знають та навіть чекають на неї. Сьогодні охочих опинитися у незвичній атмосфері музею та у незвичний час просто сила селена. І будь-які коментарі тут зайві. Досить поглянути на захоплених гостей, які випробовували себе у заборонених в СРСР, але таких популярних танцях 20-х років минулого століття. Ті ж, хто успішно здав іспит, отримували свідоцтва з проходження курсів в рамках лікнепу. Шалено популярними були світлини на тракторі. Осідлати його дозволяють лише раз на рік. Також гостей запрошували сфотографуватися з обладунками варягів та отримати сувенірні перші в історії українські гривні. Апарат фізкультурників захопив усіх, хто прогулювався залою після революційної доби. Цьогоріч у Дніпропетровську ніч музею відбудеться двічі. В одних закладах напередодні Міжнародного дня музею 18 травня, в інших – після. Так, наступного уікенду свої двері відчинить вже художній музей. У нас буде представлена і морська яхта, і відеоролік. Можна буде поспілкуватися із художником, зокрема. Таке роздвоєння музейної ночі на користь городянам можна встигнути в усі заклади, адже кожен з них в цей час показує все найкраще. Психолог Наталя Валєдова, син якої практично виріс в музеї Дніпропетровська, ділиться порадами, як правильно прищеплювати інтерес до відвідування мистецьких осередків. Ми пішли всією сім'єю. І це був праздник. Вибрали самий красочний зал, там, де стоїть карета. От, і він менше цього колеса був.
После этого мы пошли поели мороженое, и у него остался музей как праздник. А потом регулярно добавлялось по одному залу, и всей семьей мы ходили уже по очереди, потому что исторический музей мы уже знали наизусть. Смотрители музея знали моего сына, он здоровался со всеми. Историком он не стал. Но вот любовь к истории, любовь к родному городу, интерес к музею у него сохранился до сих пор. Акція «Ніч музеїв» – лише один з багатьох кроків, які ще слід зробити для розвитку дніпропетровських музеїв, кажуть самі митці. Аби згодом вони були дійсно на рівні з європейськими і не лише одну ніч на рік. Юрій Кіряєв, Сергій Кошит, Влад Комишин та Іван Біленко. Деталі підсумки. А деталі підсумки завершують інформаційний тиждень на 34-му телеканалі. Гарної погоди і легкого вам понеділка. А наступної неділі, як завжди, підсумуємо тиждень разом. Зі сльозами на очах згадує своє дитинство. Спогадів у свідків Другої світової багато. Їм є що розповісти та від чого застерегти молодь. Зібравши історії дітей війни, які нині мешкають у Новомосковську, і свіжі спогади теперішніх захисників, новомосковські школярі написали книгу «Спадкоємність поколінь. Минуле і сучасність», яка вийшла в світ за фінансовою підтримкою благодійного фонду «Твій рідний край». Сергій Попов – один із авторів, який описав історію дитинства своєї бабусі Марії. Умерли її браті. Всі думали, що она может чем-то заразить, жалко ее. Потому что ребенок это видит и очень сказывается на его психике. Видання включає офіційні й особисті документи. У них історія життя мешканців Новомосковська в період Другої світової, війни в Афганістані та сучасних подій на сході України. Разом з вчителями школярі збирали унікальну інформацію, бо описані спогади ніколи не публікувались. Бабусі і дідусі відкрилися повністю, і спогади просто полилися річкою. Коштів на видання книги ні в школи, ні в батьків не було. Тоді вчителі звернулись по допомогу до народного депутата України, радника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Вадима Нестеренка. Звісно, становиться вопрос, где же найти финансирование на публикацию своей книжки. Тут только они ко мне обратились, я посмотрел, я оценил эту идею, я понял, что просто пройти мимо нее невозможно. Фонд называется «Твій рідний край», который занимается поддержкой и финансированием из внебюджетных источников. Книга «Спадкоємність поколінь» вийшла накладом 500 штук. Частина примірників залишиться в Новомосковській школі номер 13. Інші віддадуть у бібліотеки, училища та музеї області. Власна влада цінує такі ідеї і пишається такими ідеями, і, по-перше, підтримує патріотичні проекти, які втілюються в життя. Народний депутат України Вадим Нестеренко зазначив, що і надалі підтримуватиме творчу молодь свого 38-го округу, а благодійний фонд «Твій рідний край» за можливості допомагатиме фінансово.